Відзначали свято і в селищі Мирному. Захід для дітей влаштували в місцевому будинку культури. Це єдина установа, де вони можуть відвідати гуртки та відпочити з друзями. На жаль, будівля знаходиться далеко не в кращому стані. Як почуваються в ній діти, знають мої колеги. Розважальною програмою «Світ змальований дітьми» привітали дітлахів Мирного. Тут організували цікаві конкурси та розважальні театральні вистави, акторами яких стали самі діти. Це секрет, що всі ми родом із дитинства. Діти чому завжди прагнуть скоріше подорослі та ще, а ми, дорослі, згадуємо постурботні дитячі роки. Але всьому свій час. Тому з великим задоволенням вітаю всіх присутніх з цим дитячим святом! Кізочка вибігає і каже, відкрийся. Я сюди приїжджаю, я тут буду ціле літо на канікулах. Да. Було весело. Понравилось, коли нам... Більше всього понравилася сказка. Ні. А мені понравилось, коли ми відгадували країни по... Ну, я це теж. По какому-то там языку. Да, да. Это первый праздник, на который мы пришли сюда. Это первый праздник, но мы сюда приходим каждый день. Ну, побажання, щоб всі діти були щасливі, і щоб ніхто їх ніколи ніде не ображав, щоб відносились до всіх дітей з повагою. От. І давали, як то кажуть, всі можливості для творчого розвитку. Андрій Ясеньков каже, що приєднання до Слов'янської громади дало дітям Мирного нові можливості. Це і брати участь у міських культурно-розважальних заходах, і відповідна поява нових майданчиків заявити про себе. Ну, в міських заходах вже ми наші колективи приймали участь, от, вже, як ми вже перейшли. Так що ну, такі, достатньо активно бажаємо виступати в місті, тут, для себе, для міста Слов'янська, навіть якщо там буде можливість і на область поїхати. Школярі у будинку культури відвідують гуртки та проводять весь свій вільний час. У Мирному це єдина установа для позашкільного розвитку дітей. Втім, тривалий час у будинку культури не проводилися ремонтні роботи. Будівля нині в аварійному стані. Це велика та болюча тема для жителів селища, каже художній керівник Мирненського будинку культури. У Мирному багато дітей, і багато сімей, де діти є, і багато дітей хочуть сюди ходити. І ось, дівчата, запишіть у танці. Я ще танці веду. От, ось. Але такі тут погодні умови, тут мерзне вода у цій хаті. І ми можемо займатися тільки, коли тепло. Кружки, театральний, хореографічний. Ужитковий, декоративно-ужитковий, цирковий у нас був. Ми виступали, Андрій Петрович у нас цирк вів. Якщо тут буде, не рушиться, тут буде гарно, правда. До того ж, у селищному будинку культури майже 10 років немає води, тому душі, як то кажуть, на радість. От цю бутилку 5-літрову наливаю і так от економлю. І от таке здання треба помити, з дому ношу. Ну, коли мероприятие, я ношу з дому, приношу бутилки, щоб хоча б сцену помити. Кожна дитина має право на якісне навчання та цікаве хобі. І саме День захисту дітей про це і нагадує суспільству. Отже, приєднання до Слов'янської громади дало школярам Мирного можливість реалізації своїх талантів у міських конкурсах. А чи будуть виділені кошти з бюджету на реконструкцію будинку культури – побачимо.